У нас звернувся боєць, який зараз приїхав у відпустку з АТО, і пояснив в нашу спілку і пояснив ситуацію, яка відбувається з його сім'єю, яка вже впродовж багатьох років не може заселитися в квартиру, на якій є всі документи. Документи на право власності, прописані люди в тій квартирі і рішення суду ще 2012 року, яке не виконується. Ми сьогодні, щоб це було все законно, хазяїн цієї квартири визвав міліцію. Шкода, що таке законодавство, що міліція просто не може втручатися в такі випадки і виселяти отаких людей, які незаконно, не знаю, шахрайським методом чи як, це вже нехай суд докаже. Але ми, як однодумці, як люди, які пройшли війну, просто хочемо зробити справедливість, яка повинна бути в нашій державі. Я сподіваюся, що такі як ми, що там будемо наводити порядок, що тут будемо все наводити порядок. Бо вже починають, знаєте, люди там воюють, а тут просто зловживають вже всім, чим тільки можна. Тут люди просто без совісті, без якихось взагалі людських якостей. Я не знаю, як навіть таких людей назвати, хто може взяти і таким наглим образом жити в чужій квартирі. Це, до речі, ми розглядали на правлінні, це є не думка одного чоловіка, це всі підтримали, що треба допомогти в цій ситуації. Хлопці зібралися і стараються допомогти виселити.